Мирском центрі «Ведая культури» в Братиславі все скоро зачне регістрація заграничних обчанов, особи штатної прислушності айрусських краянов, живучих в заграничі, на подання приглашок а сприводних матеріалов на русські високі школи. Пришкольський рок 2021-2022. Студіум і градине зо штатного розпочту Руської Федерації. Стипендіум загорня безплатний студіум вибраного отбору почас цілої довжки його тривання. В припаді потреби безплатний студіум на факульті язикової приправи. Заграничний студент ма забезпечене місто в студентському домові за рівних підмінок, аке платя приобчанов Руської Федерації, а кожен місяць саму виплаця приспівок на студіум в рівники вишки, аку руським студентам. Стипендіум не загарня цестовні наклади на доправу до або з міста студія, животні наклади, здравотні поїздіння. Кожнорічно Руська Федерація позива около 15 тисяч заграничних студентів, а руських краянів, живучих за граничі, на безплатне високошкольське студіум в Руську. Програм уможнює заграничним штатним прислушникам абсолвувати бакалаврський студіум, магістерський студіум, докторантський студіум. Можете зіскати язикову стаж вдяка штатним стипендіям, які са кожнорічні приділую словенським студентам, постградуальним студентам, а учителям, які доставою можливість абсолвувати безплатний студіум в дозволеній спеціалізації почас цілого обдобія студія. Окрім того, упозорнюємо на скуточність, що тенто рок мається приліжитость штудувати покрочіле ядрове технологія в Руску на найлепших взділовацих інституціях в країні, а в спеціалізаціях ядрова енергетика а технологія, фізикально-технічні веди а технологія, а закладні медицинські веди, датабаза всіх русських університетів подля спеціалізації студійних смерів санахадзе на вебовій странці www.futureinrussia.com. Подмінку на зіскані стипендію є регістрація, а виповнення приглашки на студіум на прислушному порталі. Тераз би сам вашу позорність рада упрямила на то, на аком принципі працює новий інформаційний систем Future in Russia при регістрацію ухадзачів о високошкольський студіум в Руску. То є вельми єднодухе. В уведеному системі є подробний навод, а то так в русском, а кое в англійському язику. Предовшетким саму сіті похопительні зарегіструвати. По успішній регістрації виповніть особні удаї, виберіть сі університету, а студійний програм. Позорні савінуйте виповненню приглашки в радини докладу. К приглашки є потрібно приложити наслідуючі копії документів. Виповнений дотазник з фотографією, цестовний пас, документів зділання, а його урядний переклад до руштини, подля вашого уваження різні дипломи з сутяжі або олімпіад. Потрібні здравотні документи. По виповненні жадості сію позорні уложте, витлачте, а власноручні підпіште. В запиті ю наскенуйте, а вложте зо свого почитача до системи. Аж потом можете свою приглашку откликнуть, тогда одослать. Мы в Русском центре ведеокультуры ее в записи в нашем системе увидим. Можем ее сконтролировать, посудить справность комплектизации докладов, а кедь бы было потребно нечего поуправить, чи дополнить, дамы вам в записи ведеть.
Систем вам подтвердить, чи ваша приглашка прията або вратена на доповнення. Позор, поки алсте не клікли одослані, ма статус недоконченої приглашку папіра. При нас є недоступна, не відіме ю, не в'єме, чо є, а чо не є в ній в порядку. Вратьмеса к діалшим потрібним інформаціям при вас. Виборове конання організує Міністерство високошкольського зділавання Руської Федерації, а Міністерство заграничних в'єцій Руська. Вибор ухадзачов о високошкольське студіум в Руській Федерації позостав з двох етап. Перву етапу організую руські заграничні інституції з виужитим інформаційного систему Future in Russia. То знамена же на словенську є то Руський центром відеокультури. То ми з вами прибрали. На закладі вислідків з кушок буде зуставений зознам ухадзачов з відповідаючій квоті приділений прислушний крайні. Даний зознам посудзує у середі Руського центру, який годяли посіла Міністерство школьства АВЕДИ. В другій етапі вибіровий процес прибіга в Руському резорті з ділавання, а по посуденні матеріалов ухадзачов на єднотливих високих школах. О вислідках другої етапи вибіру будемо інформовані ми. Наслідні са уж з будучими студентами будемо рішити технічні отазки від цестування на студіум до Руска. На ваше поуживательське конто достанете позвання, а наслідні си вибавите візум в Руском візовом центрі в Братиславі. Акса вам не подарило приїсть конкурсним вибором, на отделение штипендия можете подать жадость о студиум, а быть приятой на русскую университету на платный студиум. Стачи послать не жадость о платный студиум. Целый процесс подавания жадости уж не треба упаковать. Вратимся еште к штипендиям, ведь то и при вас вельми доли жите. Ако со поведала, русский стипендиум не загорня цестовные наклады, животные наклады, а здравотные поездения. Але влада Словенской Республики поскитує на закладе конкурсу своим обчанам, которые хцу штудовать в Руску, стипендия на покрытие животных накладов, аку ай цестовных накладов на место побуту. Подробная информация можно зискать на вебовой странке www.saia.sk алеба на введенных числах. Еще раз опозорнюємо, же екзистує офіціальний єдиничний інформаційний систем Future in Russia. А в припаді отазок нас не вагайте контактувати на адресі slovakia@rs.gov.ru Руського центру відеокультури в Братиславі. Желаємо вам веля успіхів. Дякуємо за позорність.